Родина Кирликів проживає в гірському селі Вільшинках Перечинського району. Подружжя ніде не працює, заробляють на життя продажем яфин, грибів, лісових ягід. Також ведуть сільське господарство та займаються садівництвом. Худоба, картопля, яблука там у нас є в врожаї. Так що найбільше можна так заробити коштів у нашому селі, бо автобус довожує до базара, можна ходити тут, найбільше ходимо сюди по ділах на яфіни вище села. Коли врожайні роки, то можна в день і там з жінкою і тисячу, і більше гривень заробити. Хоча родина на цьому багато не заробляє, зате м'ясо, сало та всі інші продукти у них натуральні. Найкраще, щоб було все своє натуральне, домашнє молоко. Діти люблять молоко, свої яйця домашні. Так що я теж ще й на то акцент у своїй сім'ї поставив, що колись я робив на чехах, там всякі там тати штучні їда, там то все. Я вирішив вже, мої дітиняй виростуть у здоровому обществі, тобто, щоб нормальну їду їли, домашню, натуральну. Корови у них ще й замість волів. Це ярмо на корову, якщо запрягається в віз. Сюди запрягаються корови, їм в'яжеться мотуз на роги, мотузка, і все, а це капчається до возу, і тягнуть віз із сіном. Це так волів запрягати. Ну, а так у нас так і продовжується корови запрягати. І для нас то найдешевший варіант, бо корова своя є. Коли хочеш, взяв і привіз собі, якщо там на ниві картоплю маєш привезти. Нагодувати чоловіка та трьох дітей, попрати, прибрати, попрасувати – це далеко не всі обов'язки молодої жінки. Пані Галина допомагає в усьому чоловіку. За худобу до стайні йти, ну, я йду доїти, там чоловік іде давати їм їсти. Свині – то на мою відповідальності діти, уборка – то швидко на мою відповідальності. Ну, і ще у зимі ми ходимо на базар, ходжу я, щоб гроші заробляти, бо чоловік вдома робить, що ремонт місяць за ним видно, а я мушу йти на базар. В будинку лише ночую. А літом так, дотепер до снігу, то ми на гриби, там, на яфіни, коли йде по полях, по нивах, сажаємо, то все робимо, огородину косимо. Пан Михайло знає всю чоловічу роботу. Сам робить дерев'яні вікна та двері, вміє відремонтувати і електрику, і встановити опалення. Від будівництва фундаменту до найменших деталей у ремонті будинку. Спеціаліст широкого профілю, все. От столярки до ремонту, там плитка, шпаклівка, електропроводка, парове отоплення можу робити, якраз недавно робив у знайомого. Тож так і живуть. Важко працюють, однак ні на що не скаржаться. На допомогу не розраховують, бо знають, якщо важко не працювати, то нічого й не матимуть. До побачення.